Напередодні ухвалення резолюції Генеральної асамблеї ООН вкрай посилилися репресії в Криму проти активістів кримськотатарського руху. Лише за 18 грудня протягом одного дня були винесені вироки більше 60 кримським татарам. Вчора та сьогодні масові суди в окупованому Криму тривають. В ці дні за ґратами в окупованому Криму в буквальному цензі помирає Асан Чапух, якому відмовляють термінової госпіталізації, і він помирає від інсульту. Не можу у зв'язку з ухваленням резолюції не сказати про необхідність максимальної мобілізації українських політиків, всього українського суспільства навколо відновлення територіальної цілісності України задля деокупації Криму. Працюючи системно на різних міжнародних майданчиках, ми, як члени Меджлісу кримськотатарського народу, бачимо очікування велике від наших партнерів нашої внутрішньої мобілізації. Ми закликаємо всіх. Головне завдання наше в 2018 році – це рік відновлення територіальної цілісності України, рік звільнення Криму від російських загарбників. Дуже дякую всім за увагу.